Вітаю, ви дивитесь «Зірковий коктейль» – програму про успішних, цікавих та популярних. Мистецтво відмінної акторської гри може побачити кожен черкащанин, завітавши вихідними днями до Черкаського драматичного театру. Тут і емоційні вистави, і інтригуючі п'єси, все на будь-який смак. Проте у акторського мистецтва є ще і інший бік – кінозйомка. А чи знали ви, що акторів нашого театру можна побачити не лише на сцені, але й в кіно? Тож про зірку театру, котра засвітилася на екранах телевізорів, дивіться далі. Михайло Кондратський – актор Черкаського драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченко. Він знявся в більш ніж 20 кінострічках, декілька невеликих ролей було і за кордоном. За його плечима робота в таких телесеріалах, як «Пляж», «Черговий лікар», «Пончик Люся», «Повернення Мухтара 7», «Мажор», «Смерш», «Весна у грудні». Також знімався в документальних фільмах, телешоу та навіть кліпах. Окремою його сторінкою є участь у художніх фільмах «Чорна рада», «Перелітні птахи», «Доярка з Хацапетівки 3» та «Сезон чудес». Так що говориш? Подвинули тебе? Подвинули. Причому по безпределу подвинули. Так, може, миром порішаємо? Ні, сара. Міру з ними не буде. По краям не розійдемося. Ну і так, що ти думаєш? Думаю, сходку треба збирати, пределу робити. Зберем, сделаем. Михайло, я ознайомилася з вашою фільмографією, можу сказати, що вона вражаюча. Наскільки я нарахувала, це 20 кінострічок. Розкажіть, будь ласка, коли ви взагалі вирішили спробувати себе саме в кіномистецтві? Як давно це було? В кіномистецтві? Так. Я спробував себе перший раз близько 1 мільярда років тому, коли ще динозаври ходили. Я попав у масовочку одного фільму. Так сталося, що в мене, ну, в роду є дуже великий, був, на жаль, великий актор. Він працював в Москві, в театрі, був провідним актором цього театру. Це рідний брат моєї мами, от дядя. І так сталося, що я ще маленький, він допоміг цією справою. Я готувався стати лікарем, але все ж таки, коли якось ми з мамою приїхали до Москви, вже я був більш старший, більш свідомий, і приїхали в гості до мого дядя. От. І мама сказала, тоді він ще був заслужений артист Російської Федерації, каже, заслужений артист Росії, за собою чашку мою, та ти ні. А я такий, що дядя артист? А що воно таке? Для мене це якось не професія. І тоді мені запала клямка, що я стану таким артистом, а не лікарем. Ось у вас було так багато ролей. Який персонаж вам сподобався найбільше? Яка саме роль? Я до кожної ролі, що в кіно, що в театрі, відношусь дуже трепетно. Я їх всіх люблю, ролі, які мені даються. Я вважаю, що, значить, якщо вона до мене приходить, роль, то я мушу її прийняти як свою, як до себе. Наскільки близькою буває вам ваша роль? Ось, чи буває таке, наприклад, що вам неприємно грати якогось персонажа, якщо він за сценарієм негативний? Ну, що таке актор? Актор – це та людина, яка втілюється в різні образи. Ну так, по-простому, так? Грає різних людей, грає різних за звичками, за характерами. Актор мусить грати не себе. Звісно, він повинен мати, ну, на мій погляд, я не знаю, чи має, чи ні, але намагаюсь досягнути цього, але він повинен мати таку широту душі, свідомості і життєвого досвіду, щоб міг знаходити точки дотику з різними людьми в собі.
Це дійсно, з себе якось витягувати, наприклад, треба грати бомжа. От я колись грав бомжа. Да? От. Треба грати бомжа. І знайти в собі точки дотику, наприклад, нафантазувати, що я став бомжом, як би я повівся в цих ситуаціях. Добре, це я так себе поводжу. А мій персонаж як? І таке інше, і таке інше, таке інше. І приходимо до ролі. Це звичайна акторська лабораторія. На вашу думку, де важче працювати? В театрі чи в кіно? Де вам найбільше подобається? В театрі від початку до кінця треба грати. Навіть якщо актор виходить зі сцени, він все одно виходить на іншу сцену, продовжуючи те, що у контексті того, що було раніше. В кіно начебто теж, але, розумієте, окремі, знімають окремими сценочками, і там можна, не знаю, чи ракурс підібрати, наприклад, більш технічними методами, наприклад, це ж відео, це ж фото, це ж музончик належить, там світлом якось та саме, і можна костиликів всіх піддати актору. От, а в театрі костиликів, коли на сцену виходиш, костилики всі даються на репетиціях. Коли режисер каже, роби так, то роби так, то роби так, то актор слухається, роби так, то пропонує сам, режисера слухай, та знаходить консенсус, а потім він, актор, іде голий на сцену. Ну, голий, я маю на увазі, без костиликів. І чеши, товариш, працюйте. А там уже в кіно можна 30 дублів зробити, і з нього нарізать, зробити нарізку. Вибрати найкраще. Так. Да. І буде блістяще. А в театрі таки ні. От чому в кіно люблять театральних акторів? Тому що практично от кіноактори. Кіноактори, вони що? Вони привикли від сцени до сцени, від репліки до репліки, так і так. А театральний актор грає весь кусок. Розумієте, він проживає весь кусок. Ну, я не можу сказати, що кіноактори теж не проживають цілим куском, але скажімо так, що театральні актори більш цілісніші. Чи ви самокритично відноситесь до своєї гри, чи вам завжди подобається той результат кінцевий, який ви бачите вже на екрані? Завжди не подобається. Завжди не подобається? Завжди не подобається. Завжди я бачу, що навіть, яка різниця в кіно? В кіно я не дивлюсь. Каже, ти бачив себе? Я кажу, ні, я серіали не дивлюсь, я їх створюю. Не дивлюся я. Так, буває, покажуть, так. Або батьки хочуть. А де ти? Я так, ага, 30 якась серія цього лікаря. Там була останнім часом така величенька роль. Значить, давай батькам показувати. Показують, де ж я. Я сам дивлюся, де ж я. А там десь співфільм тільки виходжу. Ну там є, батьки сіли, дивляться, я ходжу там каву п'ю, там чи що. Чи коментую, розповідаю, о, тут було цікаво, тут було таке. Ну так, та чекай, дай подивитися. У такій творчій роботі завжди бувають якісь курйозні випадки, такі цікаві ситуації під час зйомок. Розкажіть про них. Колись, значить, був якийсь чи художній фільм, чи ні, не серіал, художній фільм, я не пам'ятаю який. У мене там була невеличка роль. Я грав, знаєте, Іван Грозний, він любив травити своїх підданих собаками. Втікачів. От. І я грав такого втікача, якого травили собаками. Тобто на мене надягли таку дірюгу, наклеїли вуса, бороду, там таке. І дали в руки шмат ковбаси. Значить, мізансцена така. Я біжу, значить, з гірки спускаюсь так трошки вниз, падаю, і на мене вибігають три отаких здоровенних хорти. Я з ними познайомився до цього. Це, значить, вони схожі, значить, на колі, але такі худенькі вони, мисливські собаки. Я не знаю, як вони називаються, але великі особки. Мені сказали, що вони, ну, це для зйомок зроблені, вони виховані так, що їх тягає. Я не повірю, ну собака вона є собака. От.
А він, коротше кажучи, біжу, я падаю, у мене в руках вся ковбаса. Я можу отак от ставити на собі ковбасу, а вони і грати, а вони, значить, гризуть. А навколо мене їздять ще вершники там, в цих костюмах, ну там сміються, така дуже напружена сцена, дуже трагічна така, ну людину вбивають вже. І там така невеличка, отака десь... Ну, трава там щось таке росте, і так воно не видно, що ковбаса, видно, що я біг, впав, і тут хорти, людське тіло вони. Коротше кажучи, впав я, поставив вже ковбасу. Двоє набігають отак на мене, лежачи, отак набігають. А третій забігає з сторони голови, вихоплює цю ковбасу і тікають жерти. Ті двоє за ним жерти. Я так і лежу, і хто ж мене буде смикати? Режисер, стоп, давайте ще, панові, дає ще ковбасу. Падаю, знову та ж картина, я вже її хватаю руками, вже тягну так, ну, я не знаю. І я б там, мабуть, сказився від того болю, щоб я тягнув так, аж за волосся тягну, за шкіру тягну, що ти. Їм по барабану абсолютно, вони жерти ту ковбасу. Краще кажучи, дублів 8. Пожерли всю ковбасу групи, яку б взяла на бутерброди. Гади. Ну таки щось там відзняли. Чи плануєте ви далі продовжувати задіювати себе у кінозйомках? Звісно, розумієте, коли рідина зупиняється, зупиняється життя. Рух – це справжнє життя. От, рух вперед. Окрім того, що я працюю в театрі, окрім того, що я знімаюсь в кіно, я займаюся дуже ще саморозвитком, що називається. Ну, тому що неможливо зупинятися на чомусь. Дякую вам за таку цікаву розмову. Ми будемо з нетерпінням чекати нових ваших ролей. Як бачите, дорогі друзі, якими різносторонніми та багатогранними можуть бути черкащани, котрі не сидять на місці, а постійно рухаються вперед. І яким цікавим може бути життя, якщо постійно працювати над своїм саморозвитком. З вами була програма «Зірковий коктейль». Побачимось наступного тижня.